захист від бактерій та вірусів, міцний імунітет. Про це в один голос твердять медики, а восени, як ніколи, рекомендують звернути увагу на власну імунну систему. Більше про це у наступній розповіді. Як підвищити свій імунітет? Це питання в сезон грипу та поганих погодних умов хвилює чи не кожного. Хтось вирішує його медикаментозно, інші ж вдаються до народних методів. Як справді краще, ми поцікавилися у сімейного лікаря. Трави, мед, прополіс, ягоди, що містять безліч вітамінів, та цитрусові. Це, за словами лікаря-терапевта Тетяни Чевалюк, найдешевші та найприємніші засоби профілактики. Належне медик віддає й ароматерапії. Всі ефірні олії взагалі мають імуномодулюючу дію і знешкоджують віруси, бактерії і грибки. Мене вразив свого часу випадок, коли прийшла на профогляд жінка. Жінка працює в садочку вихователем, і вона каже: у нас діти в групі не хворіють, тому що ми нарізаємо чесничок, цибульку просто пластинками і ставимо десь на шафку. Тобто аромат є, вірусів немає. Прихильниця народної профілактики і пенсіонерка Раїса Семенівна про свій імунітет думає заздалегідь. Тому як тільки на вулиці стає холодніше, одразу ж береться підтримувати організм. Я беру переважно наші карпатські чаї, якщо вже хочу чаю. Калина, малина, таке народні чаї, лимон. Що ще? Вітамін Д обов'язково, вітамін С велика доза, смородини побільше, бо маю свою, та й так тянем. Син заставляє чеснить, цибулю, я, правда, не дуже можу, але потрохи. А от щодо медикаментозної підтримки імунітету, варто замислитися, кажуть медики. Природа, вона так влаштована, що вона сама розуміє, де треба підстимулювати, а де навпаки треба понизити до норми. А хімічні засоби, вони, як правило, б'ють в одну точку. От їм сказали стимулювати, незалежно від вихідного стану власної імунної системи, вони просто стимулюють і все. Тому для безпеки все-таки я надавала би перевагу природнім засобам. Є від таких лікарських засобів побічні ефекти. Імунна система замість того, аби підвищитися, навпаки, може виснажитися.